Вміють працювати, вміють відпочивати. Цими вихідними працівники групи компанії «Вітагро» забули про буденність та поринули у новорічну казку. В обласній філармонії з нагоди новорічних свят відбулось яскраве дійство. Подробиці дивіться далі. У залі люди, котрі працюють для подільської землі та її громади. Вони об'єдналися під крилом групи компанії «Вітагро». Напередодні новорічних свят зібралися разом усім дружнім колективом, аби підвести підсумки 2013-го та зустріти вже новий 2014 рік. В цьому році вдалося групі компаній створити ряд нових робочих місць. Це вже, як на мене, в сьогоднішні дні найкращі показники. Збільшити сплату до бюджетів різних рівнів. Це знову ж таки говорить про те, що значить компанія працювала, не стояла на місці. Якщо сплачуючи податки, збільшуючи сплату податків, це говорить про те, що збільшилися обороти компанії. На сьогодні група компаній «Вітагро» – беззаперечний лідер західного регіону з розвитку свинарства. Нині вона вийшла на рівень у майже 25 тисяч голів одночасного утримання. Проте на досягнутому, як кажуть господарники, не зупинятимуться. На сьогоднішній день у нас 1200 свиноматок з потужністю в рік 25 тисяч поросят. Вже запустили в дію цей рік два відудівельники в селі Навтулівка на 6 тисяч голов і село Москалівка на 3 тисячі голов. Для аграріїв, котрі ставлять собі за мету досягнути високих врожаїв, працює агрохімічна компанія «Вітагро». На сьогодні її послугами користується майже половина областей України, бо ж продукцію, котру виготовляє, доступна у ціновому плані та, найголовніше, високоякісна. Цей рік нас взагалі був дуже показовий. Ми цього року мало не вдвічі зросли в об'ємах продаж. Ми збільшили територію, яку охоплюємо, ми збільшили наш колектив. Ми збільшили пакет пропозицій для наших клієнтів. Цього року ми все збільшили. Як зазначає керівництво групи компанії «Вітагро», усі їхні досягнення – результат роботи злагодженого та професійного колективу. Адже ці люди об'єднані спільною ідеєю та віддані своїй справі. Успішно закінчили 13-й рік. Це завдячуючи тим людям, тому колективу, який на сьогоднішній день є. Це люди, які, не покладаючи своїх зусиль і днем, і ночі, готові віддатися своїй рідній справі і працювати на збільшення і на збагачення рідної неньки України. Працівники «Вітагро» називають свій колектив справжньою родиною. Взаємопорозуміння серед колег, підтримка з боку керівництва та любов до подільської землі – ключові ланки успіху компанії. Компанія дуже велика, і коли треба якась підтримка від старших колег, то до них дзвониш, і вони завжди тебе проконсультують, допоможуть і підскажуть, як правильно вийти з одної чи з другої установки. Колектив, в якому ми працюємо, цю велику дружню родину, завдяки якій дійсно компанія процвітає, набуває успіхів, зростає до таких розмірів, яких вона зараз має. І цей дружній колектив дійсно дружній, великий сімейний колектив. На новорічному вогнику для працівників «Вітагро» запалювали відомі артисти та зірки. Серед них Павло Табаков, Микола Янченко, Іван Ганзера, Майя Оніщук.